що ми з вами домовилися і що ми будемо пропонувати парламенту? Перше, статус учасника бойових дій повинен надаватися виключно військовослужбовцям, працівникам правоохоронних органів, тим людям, які зі зброєю в руках захищають країну. А саме, Міністерство оборони, тобто Збройні сили – раз, Головне управління розвідки Міноборони – два, МВС – три, Державна прикордонна служба – чотири, Нацгвардія – п'ять, СБУ – шість, Держспецзв'язку – сім, Служба зовнішньої розвідки – вісім, УДО – дев'ять, Служба з надзвичайних ситуацій, яка зараз вивозить людей з зони АТО – 10, пенітенціарна служба – 11 і служба спецтранспорту – це ті, які ремонтують шляхи, які ремонтують залізницю, які під обстрілами російських терористів намагаються відновити інфраструктуру – 12. Вичерпний перелік. По цивільним. Є пропозиція взагалі відмовитись від того, щоб надавати будь-яким цивільним, в тому числі і чиновникам, статус учасника бойових дій. Замість цього я доручаю Мінрегіонбуду разом з Міністерством соціальної політики і Міністерством фінансів передбачити двократне збільшення розміру заробітної платні для цивільних осіб, які знаходяться в зоні антитерористичної діяльності і виконують цивільну функцію по забезпеченню наших Збройних сил і Національної гвардії в боротьбі з російськими терористами. За аналогом, який в нас є в Збройних силах і Нацгвардії. Тобто той, хто поза межами зони АТО отримує одну заробітну плату, той, хто з цивільних виконує свою функцію в зоні антитерористичної операції, механізм двократного збільшення на час перебування в зоні антитерористичної операції і виконання своїх функцій. Тепер щодо процедури. Процедура, на жаль, тривала. Є об'єктивні, є суб'єктивні фактори. Саме тому на рівень комісії при державній службі ветеранів та учасників АТО ми виносимо виключно спірні питання щодо присвоєння статусу учасника бойових дій. Також комісія і державна служба виконує функцію ведення єдиного державного реєстру учасника бойових дій. Щодо присвоєння статусу учасника бойових дій військовослужбовцям і іншим категоріям, які щойно я зачитав, ми передаємо ці повноваження на відповідні комісії, які створені в Міністерстві оборони і в інших силових і правоохоронних відомствах. Це дасть можливість вдвічі скоротити термін проходження документів і термін присвоєння статусу учасника бойових дій нашим військовослужбовцям. Я прошу всіх українців, які прийняли для себе найбільш відповідальне рішення за своє життя – взяти зброю у руки і захищати країну, вступати до лав Збройних сил і Національної гвардії. Ті, хто є військовослужбовцями, ті, хто є в лавах Національної гвардії і інших силових відомств, беззаперечно підпадають під всі державні гарантії захисту тих громадян України, які в регулярних військах, в Національній гвардії і в інших правоохоронних органах захищають країну. Для того, щоб отримати статус учасника бойових дій і пільги і гарантії від держави, треба в обов'язковому порядку вступити до лав або Збройних сил, або Національної гвардії, щоб держава мала право надати відповідні гарантії кожному українцю, який воює за свою країну. Тому що воювати треба злагоджено, чітко, під керівництвом Генерального штабу, під керівництвом Національної гвардії і в єдиному
виключно в єдиному комплексі. Коли всі знають, які виконують команди, і коли держава має тоді право надати кожному статус учасника бойових дій і захистити його.